Як оформити рефінансування мікрозаймів в Україні? Як показала практика, це хороший спосіб зменшити відсоткову ставку, коли ви закриваєте свої борги одним великим кредитом під менший відсоток. Але треба бути уважним, тому що майже всі кредити, які видають під рефінансування інших, вони заставні. Тобто ви маєте заставити своє майно, чи то буде автомобіль, чи то буде нерухомість. І тоді у вас буде невисокий відсоток, довгий термін, але більше ризиків. Насправді, якщо у вас багато кредиторів і є майно, то ризик того, що при неповерненні кредиту потім подадуть в суд, відкриють провадження і реалізують майно, він також є. Тому задумайтесь про це. Не ризикуйте своїм майном, не ризикуйте своїм майбутнім, а для того, щоб отримати безкоштовну консультацію, переходьте на наш сайт або ставте плюсик в коментарях, і я вам подарую інструкцію подачі скарги в Національний банк України.